11 поліцейських і 5 прикордонників постраждали у сутичці на пункті пропуску Шегині. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Нагадаю, напередодні ввечері прибічники Михаїла Саакашвілі прорвали державний кордон України. Колишній очільник Одеської обласної держадміністрації, який більше не є громадянином України, спочатку збирався в'їхати потягом із Перемишля. Проте Інтерсіті з місця не зрушив, допоки Саакашвілі після кількох годин очікування не покинув вагон. Тоді він у компанії кількох нардепів попрямував на пункт пропуску медика Шегині і там перетнув кордон. Прикордонникам віддали наказ не стріляти. У супроводі юрби політик пішки пройшов село Шегині, а потім його забрав автобус і він поїхав до Львова. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону групою осіб. І варто зазначити, що коментуючи свій вчинок журналістам BBC, Михаїл Саакашвілі сказав, що натовп випадково вніс його на територію України. Нас змили і занесли на українську територію, цитує BBC слова політика. Генеральний прокурор Юрій Луценко обіцяв притягти до кримінальної відповідальності тих, хто допоміг Саакашвілі незаконно потрапити до України. А голова МВС заявив, що всім, хто незаконно перейшов кордон, потрібно негайно або пройти процедуру оформлення у пункті пропуску Шегині, або прибути до підрозділу міграційної служби. Крім Саакашвілі, йдеться, зокрема, про нардепів Юлію Тимошенко, Сергія Власенка, Юрія Дерев'янка, Павла Костенка, Дмитра Добродомова і колишнього голови СБУ Валентина Наливайченка.